ми не побачили. Шундель буде йти до кінця, заграє він Сизова. 10 секунд на атаку. Сизов три з кута забиває Олександр Сизов. У нас 12-2. Плюс 10 для Дніпра. І повна відсутність нападу у черкаських мавп. Жодного влучання із гри від черкащан ми ще сьогодні не побачили. Лише з лінії штрафного китка вони набирають очки. І Максим Міхельсон.